Даніеллі 16. Рік тому вона потрапила в аварію. Звичайна зустріч з друзями не віщувала біди. Діти розважалися, каталися на квадроциклах. Проте не справилися з керуванням і машина перевернулася. Їх було троє. Двоє юнаків вціліли, а от Дану біда не оминула. Дівчинка отримала черепно-мозкову травму і крововилив у мозок. Як наслідок, 2 місяці коми і без шансів на життя від лікарів. Стан її був вкрай важким. Даніелла була підключена до апарату штучного дихання і важила близько 20 кілограм. 2 місяці в нас було кома. Півроку дитина не їла, не говорила. Стан був не такий важкий, що вона важила 20 кілограм. Це було дуже страшно дивитися батькам, всім нам, які знали таку життєрадісну, і така трагедія, що все стало дуже важко. Завдяки зусиллям лікарів сталося диво. Дівчинка все ж вийшла з коми. Не гаючи часу, почали проходити перший курс реабілітації в Кременчузі. У травні місяці в нас був перий курс реабілітації, ми були 40 днів. Дуже у нас хороші результати, вона в нас не сиділа, не ходила. Трошку її поклали на ножки, вона почала ходити, ну, більш-менш ходити з паличкою. З вересня Даніелла знаходиться на денній формі реабілітації в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями, що у Мукачеві. Тут дівчинка відвідує ряд соціально-психологічних занять, ходить на масаж. Однак тут немає дуже необхідного для дівчинки фахівця – реабілітолога. Дуже комунікабельна, щира, відкрита дівчина, вона легко знаходить спільну мову зі своїми з друзями. У нас не вистачає того, що якраз зараз у нас звільнилася наш реабілітолог, інструктор по ЛФК. І ми не маємо того інструктора, який би займався з дітьми по фізичній реабілітації. Тому Дані необхідний ще один курс реабілітації у реабілітаційному центрі в Кременчузі. Однак сума лікування для сім'ї непідйомна. Це близько 170 тисяч гривень. Ще один курс реабілітації, приблизно нам потрібно ще 40 днів пройти. Ну, на жаль, там один день перебування в цьому центрі виходить на 4 100 гривень. Потрібно нам хоча б мало 40 днів побути в тому центрі, щоб дитина... У нас дитина 11 клас, ми дуже надіємося, що вона 11 класниками буде випускний. Будь ласка, я прошу всіх небайдужих людей звернути увагу на нашу біду і допомогти, хто чим може, скільки може. Я дуже надіюся, що наша Даночка на випускному буде, і другі дітки. Щодо прогнозів лікарів, то вони позитивні. Головне зараз – не гаяти часу, чим швидше розпочати другий курс реабілітації, яка допоможе Даніелі здійснити її мрію – прийти на свій шкільний випускний.